На безвідходному деревообробному підприємстві «Львівпак» у Кам'янку-Бузькому районі Львівщини щодня переробляють понад 200 кубів лісу. Тут виготовляють палетну заготовку та збивають близько 1500 піддонів в день. Ми широко розвиваємося, вводимо нові виробничі потужності, даємо більше 200 людям робочі місця, де вони можуть заробити кошти і утримати свої сім'ї. Середня заробітна плата на підприємстві – понад 8 тисяч гривень. Команда Радикальної партії ініціювала ряд законів для лісової промисловості України. Мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми з Олегом Ляшком і однодумцями провели в парламенті, діє і сприяє, щоб таке підприємство і інші підприємства Львівщини мали сировину, щоб вони нормально працювали. Серед проблем галузі – доступність та ціна на лісосировину. За ініціативи радикалів сьогодні розробляють закон про ринок лісу, який має викорінити корупцію в цій галузі. Наведення ладу на ринку лісу, перекриття контрабанди і, безумовно, потужні інвестиційні стимули. Посадовці переконують, перш за все, працюють над захистом інтересів національного виробника. Надзвичайно важливо прийняти закон про ринок лісів і цим самим поставити в однакові конкурентні середовища державні підприємства і приватні підприємства. Під час візиту посадовці з'ясували, в яких напрямках треба активізувати роботу і що саме покращити. Ці всі зауваження будуть взяти до уваги, і в майбутньому Радикальна партія буде ініціювати ряд змін до законопроєктів для того, щоб покращити рівень роботи деревообробних підприємств Львівщини. Радикальна партія внесла на розгляд законопроект, в якому передбачена кримінальна відповідальність за контрабанду лісу-кругляка та спеціальну поправку, яка забороняє експорт дров з України, під виглядом яких часто везуть необроблене дерево.